Звичайна ранкова прогулянка із собакою закінчилася для підполковника поліції Олексія Логвиненка кривавою розправою. Біля будинку до чоловіка підійшов невідомий у масці та несподівано почав бити просто в обличчя. Ага, привіт тобі. Тихо, почав бити. Привіт тобі. Що случилось? Я до вас не упав, встав. Об'являйте по делу. Говорю, ти чудиш, зараз кого привіт? Он став убігати. Я з ГРЕ пошел за ним. Догнал его. Слушай, он тут встретился со вторым. Тут достал пистолет и начал расстреливать. Далі бандити вскочили в темно-синій «Ланос» та зникли з місця злочину. Поліція оголосила план перехоплення, ще й вуличні камери спостереження чітко зафіксували номерний знак автівки. Та до цього часу, зізнаються правоохоронці, Део так і не вдалося розшукати, як, власне, і самих нападників. Тим часом колеги постраждалого запевняють, їм вже відоме ім'я замовника. Навіть мають кілька версій. Основна – помста за розслідування резонансної справи. Можуть бути причетні до скоєння нападу ті особи, які скоїли причетні до скоєння вбивства колишнього учасника АТО, громадського діяча Віталія Олечка. Він приймав безпосередню участь в розкритті цього злочину. Начебто замовником замаху на правоохоронця є один з уже заарештованих організаторів вбивства Віталія Олешка – Михайло Сегида. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав колишній радник міністра внутрішніх справ Станіслав Речинський. Сегида – чрезвычайно дерзкий преступник, неоднократно угрожал расправой Логвиненко во время следственных действий и ссылался на некую «высокую крышу». Віталія Олешка, відомого більше як «Сармат», розстріляли в Бердянську влітку минулого року. Кривавий злочин стався просто на очах у дружини та друзів. Тільки що застрелили «Сармата» вистрілом в спину із двохствольної винтовки. У мене на глазах, можна сказати. Подійшов зі спини якийсь бородатий, непонятний смертник. Вистріл два рази. За словами очевидців, нападників було двоє. На місце злочину вони приїхали нібито на Червоній Таврії. На даний час правоохоронці затримали чотирьох підозрюваних у розстрілі відомого активіста. Всі вони дніпровці, колишні бійці скандально відомої роти «Торнадо». Проте надзвичайним новинам з власних джерел стало відомо про існування ще однієї, аж надто цікавої версії – замаху на життя підполковника карного розшуку. Нападники могли банально переплутати Логвиненка з одним із власників ритуального бізнесу Харкова, адже останнім часом у місті почалася серйозна війна за цей дуже прибутковий бізнес.